Продавчиня Таїсія говорить, що гриби збирає разом з чоловіком. Через спекотну погоду влітку і відсутність дощів урожай грибів зменшився. Але, каже жінка, погодні умови не вплинули на їх попит. Шалений попит. Так, шалений попит. Всі питають, всі хочуть, але, звичайно, хочуть дешевше купити, але потратили свій час, потратили пальне. Хочеться щось хоча б собі торгувати, якусь копійку. А скільки ведерця коштує зараз? Я знаю, як хто продає. Я прошу за свої 220 гривень, свіженький гриб. Невелик. В залежності від ведерця, приблизно така ж сама ціна, приблизно. Так. Як які більші і менші, знаєте, як хто. Ціни не підвищились, такі, як торік були, такі в цьому році. Краснючки дуже гарні і молоденькі, саме виросли. Отак, бачите. Оце саме якраз молоденькі, хороші грибочки. За ними треба походити, нашукати їх. Зараз не врожай на грибочки, так що ця сума підходить. Ми з продавцем поторгуємося, купимо за 200. Жителька села Левків Тетяна продає білі гриби-боровики. Жінка говорить, що ціни на гриби залежать від їх сорту. Купка грибів, яку продає Тетяна, коштує 200 гривень. Щоб було більше, звісно, вже розібрали це залишок, що залишилося. А скажіть, будь ласка, більше багато грибів? Ні, немає ще, немає. Ще масово так немає. Ще поодиночно, але нам вдалося трошечки знайти. В цьому році не стільки їх є, тому що засуха така в лісі. То, можливо, і за того. Мало дощів. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомир.